Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей». Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. На першій шпальті топ-5 ділових новин тижня. Потрапити в мережу, як інтернет допомагає будувати бізнес. Треба бути готовим до дуже швидкого масштабування бізнесу. Повільне зростання. Чому українська економіка відновлюється, незважаючи на реванш системи? І ми, і вся бізнес-спільнота помічає помітний прогрес стосовно інвестиційної привабливості України. Кінець і новий початок. Що відбувається в українській кіноіндустрії? У сухому залишку найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучий першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Перша шпальта представляє топ-5 ділових новин минулого тижня. Ось що вони означають на наш погляд. Копають під Ахметова. Національне антикорупційне бюро України почало розслідування проти посадових осіб Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг у справі так званої формули «Роттердам-плюс». Як відомо, ця формула прив'язує вартість українського вугілля до європейського. І таким чином підвищуються тарифи на електроенергію. Звісно, це було вигідно генераціям, зокрема, найбільшій приватній компанії в енергетиці ДТЕК Ріната Ахметова. А ось ще одна новина про Ріната Ахметова. Його компанія ДТЕК придбала на приватизаційному аукціоні 25% «Донецькобленерго». До цього компанія володіла вже 71% цього активу. Звісно, що на аукціоні бажаючих посперечатися з Рінатом Ахметовим не знайшлося. Тож, він викупив цей актив за стартовою ціною. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман зіграв на публіку. Він заявив, що підстав для підвищення тарифів на газ в Україні немає. І це незважаючи на те, що ціни на газ в Європі, де ми його купуємо, підвищилися. Отже, Володимир Гройсман зробив добру справу. Втім, платити за це буде або «Нафтогаз», або державний бюджет. А це означає, що заплатимо ми, платники податків, навіть якщо газу не споживаємо. Набираємо оберт. Світовий банк опублікував звіт, згідно якого Україна має найкращий серед пострадянських країн прогрес у рейтингу Doing Business за останні 6 років. Втім, розхолоджуватися не варто, адже у цьому рейтингу ми й досі посідаємо місце нижче, ніж у Росії і Білорусі, десь на рівні Узбекистану. Будемо з газом. НАК «Нафтогаз України» заявив, що зараз у підземних сховищах України накопичилося 14 мільярдів кубометрів газу. Це на 2,4 мільярди більше, ніж минулого року. Або стільки ж, скільки було у нас на початку минулого опалювального періоду. Тож, боятися холодної зими не варто. Ось така маленька річ, як оцей смартфон буквально за 5-6 років змінив реальність нашого життя. З нею ми засинаємо, з нею прокидаємося. Звідси ми узнаємо про погоду, курс валют, знаємо новини та плітки. Звісно, що і бізнес помітив зміну наших уподобань, і тому він підлаштовується жити у новій інтернет-реальності. Нова інтернет-реальність вже надала бізнесу можливості, про які раніше можна було тільки мріяти. Ось що кажуть про це інвестори, які спеціалізуються на нових технологіях. Основне, що дало це бізнесу, це іменно інформація. Исходя из информации, любой бизнес может корректировать свою деятельность, правильно понимая все особенности рынков, спрос, предложения на различных рынках мировых. Утім, інтернет-епоха несе не лише нові можливості, але й виклики, каже директор фірми, що керує маркетинговими та бізнес-проектами у сфері електронної комерції. Інтернет призвів до зникнення величезної кількості посередників. Будь-який підприємець, навіть самий маленький, створюючи щось, виробляючи, може знайти через мережу інтернет своїх клієнтів. Тож, аби не загубитися у світі нових можливостей та викликів, слід прислухатися до професіоналів. Хто ж знає більше про інтернет-бізнес, як не Google? Тому ми вирішили звернутися до керівника українського представництва цієї компанії Дмитра Шоломка та розпитати його, яким чином інтернет впливає та ще впливатиме на бізнес.
одне питання, яке в мене постійно в голові є, можливо, у багатьох це є. От Google така велика компанія, вона має бізнес по всьому світу. А Україна, чому вона взагалі цікава для вашої компанії, якщо це? Скажімо, якщо ми кажемо про кількість користувачів інтернету в Україні, ну це десь вже точно більше половини. А якщо ми кажемо про саме тих людей, які під'єднано офіційно користуються інтернетом. Причому, як ви можете зрозуміти, бо це дуже легко побачити, що молодь переважно до 25 років фактично вся вже під'єднана до інтернету. Скажімо так, десь відсотків 90-95 там є вже пенетрація інтернет-користувачів. Якщо ми кажемо про розмір рекламного ринку, то, звичайно, Україна трошки відстає. Що стосується мобільного ринку, ми ще 2-3 роки назад відставали, в першу чергу, по кількості смартфонів та по кількість взагалі їх пенетрації серед всіх інших телефонів. Але за 2 роки Україна досить швидко догнала інші країни навколо себе. І зараз по якості інтернету мобільного, по кількості користувачів, вона десь вище середнього, набагато вище середнього. Для підприємців це, перш за все, величезні маркетингові можливості. Це можливість знаходити швидко клієнта, продавати ефективно з незначними витратами. Та не все так просто, запевняють експерти. Интернет-бизнес абсолютно сравним с офлайн-бизнесом, с тем же рестораном. Что если вы ничего в ресторанном бизнесе не будете нового давать своим гостям, то рано или поздно ресторан этот надоест, и никто не будет ходить. То же самое здесь. І все ж таки багато людей зараз говорять про інтернет, про те, що в інтернеті майбутнє. Які ви вважаєте найбільші такі напрямки для того, щоб заробляти в інтернеті? Якщо ми кажемо про те, в яких саме індустріях або вертикалях, як ми це називаємо, інтернет дуже успішно для бізнесу, ну це, безперечно, роздрібні продажі. Або, як це ми називаємо, рітейл, онлайн-рітейл. Ви можете побачити взагалі трансформацію бізнесу українського, коли ще декілька років тому більшість продажів обладнання електроніки або обладнання для домогосподарств, воно проходило в магазинах великих, і цих магазинів було по всьому Києві дуже-дуже багато. Потім з'явився один проєкт, який став великим, потім з'явився другий. А потім, фактично, ті, хто тримав великі мережі магазинів, вони були змушені фактично йти в інтернет і робити те саме, що роблять інші, для того, щоб просто втратити свій бізнес. Також одяг дуже активно продається. Є декілька великих проєктів, які вже за своїми об'ємами, мені здається, більше, ніж звичайні магазини, звичайні мережі магазинів по продажу одягу. Такою досить мало помітною взагалі індустрія є. Це саме це називається експортна індустрія або експортна вертикаль. Там є декілька видів проєктів. Найпростіше, які можна собі уявити, які ви можете досить швидко знайти, це ті компанії, які роблять якісь сервіси або програмні рішення тут, в Україні, але вони роблять це для західного ринку, для Америки, для Європи. Навіть не аутсорсинг. Аутсорсинг це трошки інше, аутсорсингу в інтернеті майже немає. А я кажу в першу чергу про ті компанії, які роблять якісь сервіси або якісь продукти вже в інтернеті, які є спрямовані на кінцевого користувача. За прикладами таких сервісів далеко ходити не треба. От ви, к примеру, обращали внимание, если имели там опыт и практику покупки каких-то вещей там на таких всемирных ресурсах, как Amazon, вы можете прийти в желание купить боксерские перчатки, а вам в то же время дополнительно предлагают купить там книгу развивающую там, детскую для детей 7 лет. Ну, це ми вже говоримо про те, що вже відбулося. Я думаю, що від Google всі очікують якогось такого бачення на майбутнє. Да? Куди це все рухається, які продукти будуть з'являтися? Або якщо хтось хоче розробляти продукт чи бізнес в інтернеті, у який бік йому дивитися? Сюди тенденції йдуть до того, що технології стають все більш персональними, технології стають все більш персоніфікованими, скажімо так. І це все приводить до рішень, які пов'язані з, скажімо так, вашим настроєм або вашою поведінкою, або вашими взагалі захопленнями. Якби ви зараз створили бізнес з інтернетом або радили комусь створити з інтернетом, може 2-3 речі, на які треба звернути увагу, щоб не втратити свій шанс? По-перше, цей бізнес має бути обов'язково мобільним. Той час, коли переважна більшість користувачів сиділа на комп'ютерах домашніх і дивилися великі екрани, він пройшов вже навіть в Україні. По-друге, бізнес має бути відкритим для всього світу. Тому що, знову ж таки, українська економіка ще тільки почала показувати якісь ознаки оздоровлення, але
Вона з точки зору ще ємності капіталу, з точки зору можливостей для покупців, все ще невеличкий ринок. А будь-який ринок, таким чином будь-який ринок поруч з нами, він має набагато більше перспектив. Тому треба робити бізнес експортним. Ну і третій, треба бути готовим до того, що інтернет – це така штука, яка приносить набагато більше, ніж ви чекаєте спочатку. Тому треба бути готовим до дуже швидкого масштабування бізнесу. Намагатися не будувати все під себе, а робити всі функції в компанії свої, власні, щоб потім, коли у вас з 10 користувачів за 3 роки стане, за 3 місяці стане 10 тисяч, а ваша бухгалтерія постійно буде тягнути кількість документів. Треба дуже багато речей масштабувати, фокусуватися тільки на тому, що має сенс, що є найбільш важливим для вашого бізнесу. Саме ваші користувачі, саме ваш продукт. Всі інші речі можуть бути робитися якимось іншим. Сподіваємося, що поради від Google стануть корисними нашим підприємцям. Принаймні, їх не слід ігнорувати. Адже саме через них, можливо, хтось побудує в Україні бізнес світового масштабу. В першому півріччі цього року, за даними Кабміну, в Україну надійшло на 20% або на 200 мільйонів доларів більш капітальних інвестицій, ніж за аналогічний період минулого року. Одночасно, за даними бізнес-омбудсмену, в країні зростає число рейдерських атак та тиску на бізнес з боку правоохоронних органів, у першу чергу з боку Служби безпеки України. Ми вирішили розібратися, як так вийшло, що реванш системи співпав з відродженням економіки. Рост підтверджується ростучими ринками. Этот рост подтверждается более позитивным потребительским настроением, которое существует на рынках. Этот рост подтверждается неплохой ситуацией на рынках биржевых товаров, где Украина является активным игроком. Это зерновые, сельхозпроизводство, металлы, руда. С одной стороны, с другой стороны, все это происходит скорее, например, наверное, вопреки действиям власти или даже там, несмотря на эти действия власти. З якоюсь затримкою бізнеси починають відчувати, що ситуація поліпшується. Ну, тобто, якщо взяти навіть серед таких найбільш радикальних речей, тобто, наприклад, збільшення прозорості відшкодування ПДВ, політичне рішення було прийнято ще наприкінці 2016 року, і фактично бізнеси почали відчувати, що воно працює більш-менш так, як очікувалося лише влітку 2017 року, коли вже пройшов відповідний цикл впровадження, і вже якась кількість хвиль відшкодування для підприємств пройшла, і вони змогли про це впевнено стверджувати. У липні Європейська бізнес-асоціація провела опитування 140 найбільших міжнародних компаній, що працюють в Україні. Результати опитування показали, що індекс інвестпривабливості підріс та став найвищим за останні 6 років. Про те, які саме зміни побачили учасники Європейської бізнес-асоціації в Україні, ми вирішили розпитати у її учасника та голови компанії «Філіпс Україна» Ірини Березовської. Компанія «Філіпс» є учасником Європейської бізнес-асоціації. І дійсно, і ми, і вся бізнес-спільнота помічає помітний прогрес стосовно інвестиційної привабливості України. Ми також високо оцінюємо цей прогрес і бачимо, що багато факторів сприяють тому, що бізнес відмічає цей прогрес. Наприклад, економічне зростання. Ми бачимо, що економіка відштовхнулася від дна і почала зростати. Це зменшення валютного регулювання на валютному ринку. Також прогрес стосовно дерегуляції, який також покращує інвестиційну привабливість країни. Одне з останніх рішень, яке полегшило ведення бізнесу для багатьох компаній, це відміна печаток. Також уряд активно приймає постанови, які стосуються прийняття європейських директив, кращих європейських законодавчих норм та технічних регламентів. Якщо говорити про ринку малої побутової техніки, що на ньому зараз відбувається? Ринок малої побутової техніки у 2017 році суттєво зростає в порівнянні з попереднім роком. Темпи зростання і в штуках, і в гривнях, євро є двозначними. Така позитивна динаміка спричинена в першу чергу суттєвим покращенням споживчих настроїв українців, а також відкладеним попитом з попередніх кризових років, коли українці заощаджували. І оскільки побутова техніка не є предметом першої необхідності, часто відкладали покупку
на потім. Зараз ми бачимо, що українці адаптувалися до сьогоднішніх економічних реалій, раціоналізували свої витрати і зараз повертаються до запланованих покупок. Ми дивимося оптимістично в майбутнє. Ми бачимо, що цей рік, наступний рік – це зростання завдяки відкладеному попиту. Наскільки, в принципі, от законодавче поле в Україні, воно сходне з європейським? І наскільки тут воно дозволяє, скажімо, вести бізнес, скажімо так, білий? Вести бізнес чесно можна, хоча це і не є легко. Тобто ми бачимо, що Україна є зараз десь на 80-му місці в індексі легкості ведення бізнесу. Звичайно, це є помітний прогрес відносно 2012-2013 року. Втім, учасники ринку та експерти впевнені, зростання економіки могло би бути ще більшим, якби влада проводила необхідні реформи та боролася з корупцією. Ми розпитали учасників ринку та експертів, що саме треба зробити в країні, щоб інвестиції виросли не на 20%, а в 2-3 рази? На мою думку, для іноземного інвестора важливі три речі. Перше – це розуміння того, що ти як вклав сюди свої кошти, так можеш їх звідси і забрати вільно. Щоб я не боявся, що в мене їх там заберуть, націоналізують або там просто заморозять. Друге – це розуміння правил, працюючих правил. Ну, тобто, як я маю себе поводити в цій країні, щоб у мене не було проблем. І третє – це стабільність. На першому місці серед думки бізнес-спільноти, що може покращити інвестиційну привабливість України – це боротьба з корупцією, це верховенство права та пришвидшення судової реформи, а також подальша дерегуляція і спрощення всіх процедур ведення бізнесу в Україні. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. У цьому році держава виділила рекордні 600 мільйонів гривень на розвиток кінематографу. В наступному році ця сума буде ще в три рази більше. Істотну державну підтримку кіно надають у багатьох странах, таких як Франція, Німеччина чи Індія. Однак в ідеалі кіно має бути самодостатнім та таким, що окупується. Про те, як цього добитися, ми вирішили поспілкуватися з головою Держкіно України Пилипом Іллєнко. Являється ли в принципі производство кіно в Україні бізнес? Ну, якщо ви спитаєте, чи є кінопрокат бізнесом, то однозначно так. Якщо ми говоримо про те, чи є прокат українського кіно бізнесом, то, скоріш за все, так, але це бізнес ще на етапі становлення і зародження. Але якщо сформулювати питання, чи може український фільм окупитися на власному ринку, тобто повернути принаймні кошти, витрачені на його виробництво, то відповідь – ні. І жодного прецеденту, коли б не тільки український, а будь-який фільм окупився би за рахунок українського ринку, ще історія не знає. З однієї простої причини, що цей ринок недостатньо великий, а собівартість виробництва повнометражного ігрового кіно достатньо суттєва. Але треба сказати, що є позитивні тенденції. В принципі, ринок по кількості відвідань зростає десь в середньому приблизно на 16-17% щорічно. До речі, ринок по обсягу своєму, бокс-офіс, загальний бокс-офіс кінотеатральний, минулого року склав 1,7 мільярда гривень. Це абсолютний рекорд в гривневому еквіваленті, але якщо ми говоримо в доларовому, то це приблизно лише половина від ринку 2013 року. Для всіх фільмів український ринок є там додатковим просто бонусом і не таким же і великим. Тобто він порівняно з іншими європейськими ринками зовсім маленький. Я думаю, що для того, щоб говорити про якісь процеси закупністю, кількість залів повинна бути десь вдвічі-втричі більшою. Адже в основному всі ці відвідання кінотеатрів, бокс-офіс, практично половина – це формується лише за рахунок міста Києва. Вся інша Україна, там тільки великі міста, якісь мають так чи інакше кінотеатри, а в середніх містах, середнього розміру, маленьких населених пунктах взагалі нема кінотеатрів. Єдиний ринок, на якому фактично був досвід окупності фільмів прокатних, зроблених в Україні, це російський ринок.
Але там є ідеологічна плата за вхід на цей ринок. Ти маєш бути в контексті «руського міра», тоді ти можеш потрапити на той ринок, і там вже може йтися про окупність. Яким образом можна нащупати от тот тренд, коли наші фільми будуть востребовані на Западі? Це має бути або фестивальне артхаусне кіно, яке цікаво там певному колу поціновувачів якихось там артхаусних фільмів. «Плем'я» мав хороший артхаусний прокат в великій кількості країн. Це важливий такий був крок. Він мав дуже хорошого сейлз-агента французького, саме тому і це було зроблено. Зараз турує цей шлях також анімаційний фільм Микіта Кожем'яка, але анімація, там є своя специфіка, там зовсім інший ринок. Анімації значно менше в світі виробляється, ніж ігрового кіно. І, відповідно, конкуренція виглядає зовсім по-іншому. Для того, щоб вийти на просто загальний ринок, ну, треба знімати просто американське кіно. Хоча зараз ці VOD-платформи, вони, в принципі, відкривають перспективи. Туди легше потрапити, ніж кінотеатральний прокат. І там більш широкий вибір може бути за стилем, за жанром, за видами фільмів, тому це велика перспектива. І на Netflix, в принципі, потрапляють фільми і не англомовні, і фільми, зроблені не тільки, скажімо так, ну, не тільки американське кіно. Якщо б ви давали совет зараз, скажімо так, продюсеру, який там хоче починати знімати кіно, да, вкладати інвестиції в зйомки українського кіно, як йому все-таки попитатися зробити продукт, который бы себя купил? На что надо делать ставки? Ну, в першу чергу, я думаю, що на жанрове кіно. І ми так само зараз робимо ставку на жанрове кіно. Тобто кіно, яке буде апелювати до глядача тією кіномовою, яку він звик бачити на екрані. Йдеться про саме жанри, де можна за рахунок оцього ментально близького контенту недорого зацікавити глядача якимись цікавими речами. Це комедії, це фільми жахів, це мелодрами, це детективи, це якісь музичні історії, там, мюзикли. Оце ті жанри, які можуть, в принципі, на мою думку, приносити хороший дохід. І вже є кейси, коли це відбувається. Як бачимо, одне з ключових умов для того, щоб український кінематограф став не тільки мистецтвом, але й бізнесом, це розвиток мережі кінотеатрів. І тут держава може зробити ряд простих кроків для того, щоб їх підтримати. Якщо ми хочемо дбати про кінотеатри, кінотеатри мають отримати якісь, хоча б якісь пільги. Які це можуть бути пільги? Перше, треба миттєво відмінити це несправедливе ПДВ на квитки. Друге, має бути якась програма державна, не знаю, наприклад, щоб в кожному кінотеатрі, в кожному містечку там було в якісь кінотеатри. Зараз у нас десь 500 залів в Україні, але ресурс глядача для кінотеатрів України – це декілька тисяч залів і, може, й десь 700-800 кінотеатрів. Зараз у нас 180 кінотеатрів в Україні – це дуже мало. Ще одна вільна ніша після того, як держава збільшила український контент на телебаченні – це виробництво серіалів. Це може стати підмогою для розвитку усього кінематографу в країні. Серіали можуть бути комерційно успішним, або якщо телебачення, ринок здатний їх забезпечити їх створення, або VOD-платформи. Будь найбільш успішним серіалом, створеним в Україні, такий, який експортувався реально на інші країни, є, до речі, на Нетфліксі, це «Нюхач». Але це він так «Нюхач» і ще кілька проєктів, вони стоять окремо, тому що це зовсім інші бюджети, зовсім інший підхід до виробництва, хоча б по кількості хвилин, які знімаються в день. А більшість українських серіалів – це такий потік недорогого контенту, але, в принципі, завдяки забороні російського продукту виникла потреба виробляти величезну кількість такого контенту. І фактично більшість великих медіагруп продукує вже сотні годин на рік такого контенту.
школа саме серіального виробництва, я вважаю, дуже допоможе комерціалізації українського кіно. Тобто, коли ми перейдемо від кількості, кількість ми маємо вже і минулого року, і цього року, ми перейдемо до якості, коли я навіть не говорю про доходи, а про кількість глядачів, які ці фільми збирають. У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Добрий день. Привіт, привіт. Що ти робиш? Та от хочу влупити водієві одиничку на Убери. Уявляєш, повіз мене якимись кругами, такий гак зробив, що тариф виріс вдвічі. О, то знайома ситуація. Але наші водії ще не такі нахабні, як на Заході. Ось послухай. Водії популярного сервісу таксі Uber придумали, як обманювати алгоритм формування ціни. Для збільшення своїх заробітків водії одночасно виходять із фірмового додатка Uber, через який до них надходять замовлення. Таким чином система отримує сигнал про недостатню кількість автомобілів. Попит штучно зростає і тариф автоматично підвищується. Сайт «Економічна правда», 9 серпня. Та водії то пусте. Головне, щоб чиновники не дізналися. От уявляєш собі, їдеш ти в ЖЕК. З шоколадкою, за довідкою. А там всі вийшли з системи, і ти треба домовлятися з начальством за підвищеним тарифом. Мене бентежить ще одна новина. Яка? Зараз у нас у таксистів з'явиться ще один привід підвищити тарифи. Що, введуть додаткову плату за дотримання правил дорожнього руху? Ні, буде платна дорога від Києва до Білої Церкви. Ого, ми невпевно рухаємося в майбутнє. Державне агентство автомобільних доріг України проводить підготовку до запуску будівництва першої концесійної дороги Київ-Біла Церква. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив виконувач обов'язків голови Укравтодору Славомір Новак. Сайт «Економічна правда», 13 серпня. Так, у нас нарешті з'явиться вибір. Хочеш їхати погано – їдь по звичайній дорозі. А хочеш їхати гарно, з комфортом – плати. Як то кажуть, дорого мило, а дешево гнило. Єдина проблема в тому, що коли закінчиться це VIP-топ-делюкс дорога з Білою Церквою, то всі ці багатії поїдуть по звичайній одеській трасі з ямами, кучугурами, фурами. Жигулями з холодильниками. О! От що то в дідька таке? Блін, опять електрики понапалалися та бишкетують. Так, така проблема існує. Ти знаєш, що на Слов'янський ТЕС поставили алкотестери на вхід. Перевіряють усіх електриків. Публічне акціонерне товариство «Донбасенерго» встановило алкотестери на пунктах пропуску Слов'янської ТЕС. За їх допомогою щодня перевіряється стан усіх працівників станції та підрядних організацій. Агентство «Інтерфакс Україна», 16 серпня. Не дадуть людям розслабитися. Та звірі просто. У людей тепер є два варіанти. Або переходити на якийсь інший допінг, який алкотестер не буде палити, або проносити з собою і там вже вживати. Але тут їм треба порадитися із футбольними фанатами. Вони краще за всіх знають, як це робити. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».